традицій і винні вже половині населення планети, не варто закриватися від світу. Існує процедура, яка може звільнити вас від боргів. Банкрутство! Про нього і поговоримо сьогодні в «Території рішень». Чи можна не виплачувати кредити? Тонкощі українського законодавства. Борг за комуналку. Чи можна просто списати кошти? Переписати будинок на родича? Як обійти майнові зобов'язання? Від боргової ями не застрахований ніхто. Ні простий робітник, ні мультимільйонер. Спустошують гаманці і банківські рахунки абсолютно усі. 45-й президент США Дональд Трамп подавав на банкрутство 4 рази. Джонні Депп знаходиться на межі розорення з 2017-го. Багатомільйонні статки сильно підкосив процес розлучення з Ембер Херд, на який Джонні витратив близько 7 мільйонів доларів. Не пройшла випробування славою і акторка Лінсі Лохан. Розгульне життя виявилося їй не по кишені. І у 2012-му вона оголосила себе банкрутом. Що вже й казати про наших громадян, які так люблять набирати кредити, а потім відкривати ще 3 кредитні картки, щоб перекрити попередні борги. Банкрутство походить від італійського слова «банкарота», що в перекладі означає «зламаний банк». Коли ваша особиста система платоспроможності ламається, можна оголосити себе банкрутом. Але що це за статус і чи кожен може ним скористатись? Банкрутство фізичної особи – це визнана судом неплатоспроможність боржника. Іншими словами, служителі Феміди дають дозвіл, набравшись боргів, не віддавати їх. Ну, в теорії це можливо. Знайомтесь, Антон Мельничук. Знайде аргументи, щоб вмовити будь-якого суддю. Ми применяємо креативність, читаю закон, значить, і думаємо, як определенну фразу істолкувати на пользу нашого клієнта. Банкрутство – не злочин. Воно може трапитися з кожним, оскільки нерідко настає не з вини боржника. Звільнення, хвороба чи інші життєві обставини. Банкрутство – часто єдиний спосіб розплутати клубок фінансових проблем. Повне звільнення від боргів. Можливість повернутися до нормального життя без колекторських вимагань і бути спокійним за своє майбутнє. Але людей лякає перспектива втратити житло. Адже, як відомо, майно банкрута йде з молотка. Мені нічого не довелося віддавати. Все моє майно лишилось при мені. Знайомтесь, Олексій Голімпієвський. Вийшов сухим із води, а точніше з процедури банкрутства. Процедура банкрутства для мене була швидкою і безболісною. Олексію вдалося розвінчати міф про те, що при банкрутстві важко зберегти майно. А заборгував він чимало. Взяв я 150 тисяч, а вже відсотки нарахували 200 тисяч. Гроші потрібні були, щоб розпочати власну справу. Я збирався закупити обладнання для того, щоб займатися ремонтом. Але справа неочікувано прогоріла. Під час карантину почались деякі складнощі, і заказів стало менше набагато. Я на це не розраховував, бо треба якось і сім'ю забезпечувати, і проплачувати ці кредити. Від нестачі коштів їхав дах. Додавали стресу і постійні дзвінки з погрозами. Мені постійно дзвонили колектори, надокучали своїми дзвонками не тільки мені, ще й близьким, родичам. Дуже-дуже набридли. Я не знав, що робити. Спасіння шукав в інтернеті. Випадково натрапив на сайт юридичного центру захисту боржників. Тут обіцяли розібратись. Я залишив заявку, мені зателефонували, після чого я зустрівся з ними в офісі, мене проконсультували і я заключив з ними договір. Юристи запропонували покроковий алгоритм дій, якого і дотримувався Олексій. Цю роботу за мене робили юристи. Я лише збирав документи, які вони казали. Справа тривала близько півроку. Перші 2-3 місяці я не вірив, що щось вирішиться в моєму питанні. Але коли прийшло рішення суду, я дійсно побачив, що це працює. Оскільки в мене не було майна, щоб його продати, суд мені списав мій борг. Довелось заплатити лише за проведену процедуру. Я заплатив 80 тисяч гривень, але воно мені зекономило набагато більше. Таких історій поки що небагато. Адже наші громадяни часто не вірять, що суд може захистити людину в скрутному становищі.
А оскільки це ще й нововведення в правовому полі, практиків, які б розбиралися в тому, як саме відбувається процедура банкротства, небагато. Дуже складно повірити в факт того, що є кредити, їх може не бути, або це може бути реальне судебне рішення. Кодекс процедури банкрутства запрацював в Україні в 2019-му. Скористатися таким правом можуть лише ті, хто заборгував 30 мінімальних зарплат. Це близько 180 тисяч гривень за кредити, розписки та навіть комунальні платежі. А ще він має бути протермінований на 180 днів. Любые денежные обязательства, то есть кредиты, которые были приобретены у банка, или кредиты, которые были приобретены у микрофинансовой организации. Значит, или обычные займы, которые заключены с обычными физическими лицами. Але існують виплати, які не входять в список тих, що можна позбутись. Це аліменти, компенсації при завданні шкоди здоров'ю чи життю іншої людини та єдиний соціальний внесок. Вони повинні бути погашені перед початком процедури банкротства. Ну, опять же таки, кредитор по таким задолженностям должен также само обратиться в хозяйственный суд в рамках этого дела о банкротстве, признать свои требования. Хозяйственный суд должен убедиться, что они основаны на законе, и только после этого будут применены вот те ограничения, о которых мы только что говорили. Якщо ж вимоги ніхто не висунув, то і платити нікому. І три пункти на списання, яких було накладене вето, не матимуть значення. І взагалі кредиторів ніхто не змушує брати участь у справі. Вона може бути розглянута, навіть якщо ніхто з них не звернувся з позовом і не висунув свої вимоги. Будуть участвувати тільки ті кредитори, які, во-первых, використовувалися своїм правом, обратились в хозяйственный суд, подали соответствующее заявление, і суд, рассмотрев это заявление, признал их требования, что они действительно законны и включили их в реестр кредиторов. Саме серед них і буде реалізований план реструктуризації. Тобто визначені реальні терміни, в які боржник має вписатися, щоб розрахуватися з позичальниками. Наприклад, там з'явилось там 3 банки із 10. Значит, за основу должник берет эти 3 банка, потому что только они участвуют в процедуре. Значит, смотрит, какую сумму задолженности утвердил хозяйственный суд. И исходя из своих реальных возможностей, которые подтверждены там, документами о доходах его, он предлагает, что на все эти 3 банка будет выделять, например, 5000 гривен в месяц. И считает, что на протяжении, допустим, 3,5 лет он с ними рассчитывается. Он готовит это предложение в виде плана реструктуризации, представляет на голосование кредиторов. Если кредиторы с ним соглашаются, он утверждается хозяйственным судом, должник на протяжении 3,5 лет рассчитывается со своими кредиторами, и процедура завершается. Но при этом имущество никто не продает. Реструктуризація – це перший процес після поданої боржником заяви до суду. Її проводить арбітражний керуючий. На цьому етапі починаються витрати. За його роботу варто сплатити аванс за перші 3 місяці. По кодексу на сьогоднішній день управляючий реструктуризацією має право на отримання вознаграждення, яке зчисляється як 5 прожиточних мінімумів для трудоспособних людей. На сегодняшний день это в районе там, 37 тысяч гривен, да, весь депозит за 3 месяца работы. Вот. То есть вот эта сумма должна находиться на депозите в момент, когда будет подано заявление, потому что это является самостоятельным основанием для возврата без рассмотрения заявления должника. Справу можуть злити і за інших обставин, тонкощі яких знають лише досвідчені юристи. Коли у клієнта нету кредиторів, то, к сожалению, суд закрывает производство и не применяет освобождение долгов. Вот. Хотя, по сути, в данном случае, это не зависит от самого должника. Это зависит от усмотрения самих кредиторов. То есть кредиторы могут, например, просто злоупотребить, да, не заявиться в процедуру и повлечь для должника вот такие вот юридические последствия, да, что его процедура банкротства будет закрыта, вот, а его ситуация останется неизменной. Але найближчим часом і цю колізію вдасться владнати. Нині в Верховній Раді на розгляді знаходиться проект закону, який може врегулювати ситуацію. І після його прийняття, навіть в цьому випадку, буде закриватися процедура банкротства і буде примінятися правила у признанні всіх довгів погашеними. А от якщо кредитори заявились і вони не задоволені планом реструктуризації, або боржник не здатен розрахуватися з боргами навіть найближчі 5 років, суд визнає його банкрутом. Тоді доведеться продати все майно, за винятком найпотрібнішого. Наприклад, холодильничка.
это какие-то предметы там первой необходимости, те, которые там холодильник, там, телевизор, то есть там одежда, там комплекты одежды, там летние, зимние и тому подобные вещи. Вот. А также, что немаловажно, является сохранение единственного жилого помещения. Вдасться залишити квартиру площею не більше 60 квадратних метрів, або приватний будинок не більше 120. Я думаю, що суди все-таки будуть ставати на сторону должника, і якщо превышення площі относительно указаних максимальних граничних значень незначительно, то я думаю, що віддільними заявленнями можна буде виключати з ліквідаційної маси разницу. Вот. И таким образом сохранять целостность жилого помещения, в котором проживает должник и члены его семьи. Коли ж банкрут продав все своє майно, йому все ще не вистачає коштів покрити всі борги. Суд може остаточно звільнити його від їх виконання. Тому що предприняті судом всі дії, направлені на встановлення платіжоспособності должника, вони б не привели к какому-то результату, ну і що з ним делать. Поэтому суд своїм окончательним судебним рішенням освобождає должника від дальнейшого виконання требувань кредиторів. Якщо ж вам вдалося успішно пройти процедуру банкрутства, вас вже не дістають ні кредитори, ні колектори, і ви спокійно почали нове життя, це ще не кінець. Ще 3 роки за вами тягтиметься не дуже гарна ділова репутація, а протягом 5 років не можна буде знову оголошувати себе банкрутом. Процедура банкрутства – складний та тривалий процес, але якщо за справу беруться професіонали, терміни вирішення скорочуються, а відсоток успішно вирішених справ зростає. Всім відомо, що гроші та успіх – тимчасові явища. Сьогодні ти перебуваєш на вершині соціальної драбини. А завтра можеш скотитися в підвал. Головне в цей момент вчасно звернутися до професійних юристів, які знають, як з нього вибратися. Ви були на території рішень. Зустрінемось.